Ваше місце призначення знаходиться праворуч. Раз я буду повидать. Ты что решил? Кофта на воротник. Після початку повномасштабного вторгнення Росія та російські еліти потрапили під міжнародні обмеження. Але є речі, від яких російські еліти відмовитись не можуть. Наприклад, Лазуровий берег Франції. Це дружина Леоніда Фрідлянда, співвласника одного з головних постачальників елітних брендів одягу для росіян – московського ЦУМа. У березні цього року прилетіла з Тбілісі до Ніци. Це у травні на ранкову пробіжку на Кап-Фера вийшов колишній віце-президент банку «Російський кредит» та колишній член торгівельно-промислової палати Російської Федерації Дмитро Єропкін. Єропкін відпочиває у готелі Four Seasons, який належить мільярдеру Леоніду Блаватніку. До травня цього року Блаватнік був акціонером алюмінієвої компанії «Русал», засновником якої був кремлівський олігарх Олег Дерипаска. Це колишній депутат від партії «Єдина Росія» Андрій Осколков. З великою компанією інших росіян відпочиває в Монако. Слушай, если ты там увидишь, Виктор, если Виктор увидишь там на Роллс-Ройсе, какой номер там? Номер. Юля, не садишься. Здесь Роллс-Ройса больше, чем раз я буду повидать. Ты что решил?
А це на Лазурний берег прилетіла з родиною голова наглядової ради азербайджанського банку «Єлло» Марина Кулешова. У серпні минулого року Кулешова врятувала банк кремлівського олігарха та одного з найбагатших людей Росії Вагіта Алєкперова, власника найбільшої нафтовидобувної компанії Росії «Лукойл», придбавши майже 99% банку «Єлло». А цим Роллс-Ройсом, за інформацією джерел «Української правди», користується бізнес-партнер керівника Чечні Рамзана Кадирова. Цей чоловік не дуже публічний, але нам вдалося ідентифікувати його на декількох фото. Ось він у 2019 році поряд з правою рукою Рамзана Кадирова Адамом Делімхановим на скачках на приз президента Росії. А це він у 2017 році на фото разом із братом вже іншого найближчого соратника Кадирова, спікера парламенту Чечні Магомеда Даудова. Нет в мире ничего сильнее нашей любви к родине. Але про те, що заможні росіяни люблять французьку рів'єру більше за Росію, куди красномовніше свідчать наступні факти. Друзі, вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. 1 травня 2023 року. Ніцца, аеропорт Кот-д'Азур. Тут щойно приземлився літак з Тбілісі, Грузія. Від початку повномасштабного вторгнення Європейський Союз закрив пряме авіасполучення з Росією. Тому російські еліти почали літати до цивілізованих країн, зокрема через Грузію. І саме тому ми вирішили, що на борту можуть бути цікаві туристи з Росії. Біля виходу з ВІП-терміналу бачимо Роллс-Ройс. А за 20 хвилин термінал залишає велика родина. Родина російського мільярдера Сергія Саркісова. А ось і сам Сергій Саркісов. Родина братів Саркісових серед топ-10 найбагатших родин Росії, а страховий холдинг Саркісових «Ресо» входить до переліку найбільших страхових компаній країни-агресора. Але ані холдинг, ані Саркісови і досі не перебувають під санкціями. Раніше ми вже розповідали про 5 об'єктів нерухомості родини та оточення Саркісових лише у Франції, 2 з яких розташовуються на Лазуровому березі і 3 на зимовому альпійському курорті Куршевель. Але зараз ми знайшли ще один палац Саркісових – палац Сент-Аме. Тут навіть знімали фільм «Жандарм на відпочинку» з Луї де Фінесом. Сен-Тропе, Франція.
Цим палацом володіє фірма з Данії, яка зареєстрована на сина одного з братів Саркісових. Бачимо, що і цей об'єкт нерухомості, схоже, не дуже потрібен Саркісовим, адже, як і в інших вже знайдених нами об'єктах, тут ніхто не живе навіть тоді, коли родина одного з братів перебуває на французькій рів'єрі. Неподалік від палацу Саркісових розташувалась вілла Олексія Кузьмічова, одного з підсанкційних власників Альфа-Груп, до якої належить Альфа-Банк. Після потрапляння під санкції Кузьмічов навіть судився за право користуватися майном на території Франції. 2, 1. Сусід Кузьмічова – Роман Абрамович, точніше, родина Романа Абрамовича. Цим маєтком володіють діти Абрамовича та колишня дружина олігарха. Канни, Франція. Извините, Саша, Александрович, извините, что перебиваю. Вы же не на ходу сориентировались, не от того, что я сказал 350 миллиардов. Вы решили добавить сразу сотненьку, нет? Владимир Владимирович, так и есть, 350 миллиардов. Чоловіка, який помилився на 100 мільярдів, звати Олександр Дюков. Дюков – багаторічний керівник державного гіганта компанії «Газпромнефть». Первая задача – это задача, которая стоит перед нами, законтрактовать те объемы нефти и нефтепродуктов, которые мы поставляем сейчас в Европу. Соответственно, эти объемы надо направить на новые рынки. Після початку повномасштабного вторгнення і потрапляння Росії під санкції, саме Дюков є одним з рятівників російської нафти. Находится решение для того, чтобы эту кризисную ситуацию преодолеть. Долати кризову ситуацію Дюков може на розкішній віллі своєї доньки та колишньої дружини в Каннах вартістю 12,5 мільйонів євро. Ваше місце призначення знаходиться праворуч. Идеологически, да, мы там с Европой, ну, действительно расходимся. И там политика уже там на первом месте, футбол на втором месте. Окрім російської нафти, Дюков ще й захищає російський футбол, обіймаючи посаду керівника Російського футбольного союзу. Послезавтра окажется, что мы там недостаточно энергично поддерживаем ЛГБТ-движение. Это тоже будет основанием для бойкота. Послезавтра, ну, я не знаю, окажется, что яйцо мы с той стороны разбиваем. Надо с тупого или с острого. И это будет основанием для того, чтобы не играть. Стремиться к большему. «Газпромнефть». Сусідка Дюкова – ще один вагомий гвинтик путінського режиму. Це вілла родини віце-президентки Норнікеля Ніни Пластініної. Норнікель – це найбільша компанія Росії, яка спеціалізується на кольорових металах. Основним співвласником компанії є кремлівський олігарх та один з найбагатших людей Росії Володимир Потанін. Ну вот сколько нужно будет, столько и потратим. Это, конечно, понимаю, миллиарды и миллиарды. Ну примерно, навскидку, так, порядок какой примерно? На території маєтку Пластініної ми помітили ось цього прибиральника.
А что нужно? А мы, украинские журналисты, снимаем материалы про россиян, которые живут во Франции. Знаем, что это ее дом. Она тут сейчас, не знаете? Нет, Нету? А бывает? очень редко. Редко, да? В 10 хвилинах від топ-менеджерки Потаніна розташовується вілла топ-менеджера інших кремлівських олігархів Іскандера Махмудова та Андрія Бокарєва, комерційного директора Уральської гірничо-металургійної компанії Ігоря Кудряшкіна. УГМК входить в десятку найбільших виробників міді у світі. З березня 2022 року, одразу після повномасштабного вторгнення, Махмудов і Бокарєв, рятуючи бізнес, переписали компанію і наразі не розкривають нових або нових старих власників. Неприятие русских и российского бизнеса от непонимания. Антіб, Франція. На перший погляд, цей чоловік, який повертається додому з магазину, нічим не виділяється з-поміж тисяч мешканців цього мальовничого середземноморського містечка. Але щойно він підходить до цього маєтка, стає зрозуміло, що це не просто відпочивальник у шортах, а цілий президент підсанкційного Альфа-банку. Незважаючи на те, що співвласники Альфа-банку Фрідман і Авен перебувають під санкціями, багаторічний топ-менеджер цього банку і досі має можливість жити у Франції на своїй віллі, яка також не перебуває під арештом. Щоправда, коли ми приїхали до маєтку наступного разу, ставні вже було закрито, а за кілька годин ми не помітили жодного руху. Тож або Сисуєв помітив увагу та втік, або навідується на Лазуровий берег на вихідні. Сан-Жан-Кап-Фера, Франція. Тут розташовуються розкішні угіддя російського мільйонера, який займається нерухомістю, Гаврила Юшваєва, який завдяки кримінальному минулому отримав прізвисько Гарік Махачкала. Хоча Юшваєв не перебуває під санкціями ніде у світі, окрім України, нещодавно в Португалії розгорівся скандал через спробу Юшваєва отримати португальське громадянство як нащадок сефардських євреїв. Дорогою з Ніцци до Монако не можемо не заїхати на віллу правнуків генерального секретаря Комуністичної партії Радянського Союзу Леоніда Брежнєва, Дмитра і Леоніда. Нащадки Брежнєва не єдині власники цього маєтка. Адже найбільша частка компанії, на яку він зареєстрований, наразі перебуває у власності сина колишнього власника компанії «Рамблер» Олександра Мамута. Все-таки ты состоятельный человек. А там, что Forbes нам говорит, почти 2,5 миллиарда – это большие деньги.
Завершує нашу екскурсію окупованим російськими елітами Лазуровим берегом нерухомість мільярдера, який зробив свої статки на калійних добривах – Дмитра Риболовлєва. Компанія родини Риболовлєва свого часу придбала цілий багатоквартирний будинок на кордоні з Монако. Агентство Bloomberg составило рейтинг самых богатых людей мира. В их числе оказался пермский бизнесмен Дмитрий Риболовлєв. У 2012 році Риболовлєв отримав громадянство Кіпра і, як і більшість російських олігархів, наразі може любити родину на відстані. Поки що. Благодарю вас за внимание. Все. Всего вам самого доброго. Благодарю вас. Все хорошо. All the best.